професор Московського університету, який став першим президентом Української академії наук. Козак за походження, який розмовляв російською мовою, а також не бачив Україну окремо від Росії. Геній, що започаткував низку наукових напрямків. Філософ, який попереджав людство про ядерну небезпеку. Пантеїст, який вірить, що Всесвіт не має ні початку, ні кінця. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні в циклі «Культові українці, позначені гривнею» будемо говорити про Володимира Вернадського, постать, довкола якої досі крутиться безліч дискусій. Мені здається, що Вернадський був готовий йти на співпрацю з дияволом тільки заради того, щоб інституція функціонувала. Досліджували фізику цього процесу, відкривали нові радіоактивні елементи. Геніально! Геніально! Нам треба реально робити реформу Академії наук, щоб вона знову стала нормальною, класною. Привіт, народ! Обійняти пінгвинів та відчути 80 градусів морозу. Досліджувати життя та особистість Володимира Вернадського, який зображений на купюрі з найбільшим гривневим номіналом, ми будемо разом з кандидатом історичних наук Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю. Вітаю, Софія. Сьогодні ми будемо дійсно досліджувати неоднозначну особистість вчений, який випереджав своїми відкриттями час, проте про його ставлення до України і сьогодні точаться дискусії в наукових колах. Але попри всю неоднозначність особистості, мусимо визнати, що він зробив неймовірний вклад в розвиток науки України. Так, Володимир Вернадський започаткував нові наукові напрямки і перше серед науковців поєднав живе і неживе у природі і довів їхній взаємозв'язок та взаємоіснування. Але окрім того, він зумів поєднати з одного боку критику більшовиків, а з іншого боку побудову успішної кар'єри. Ризик був великий. Вернадський ходив по лезу ножа, і навіть він думав про еміграцію. А отут саме час для нашої традиційної вікторини. Питання будуть політичними? З політичним відтінком. З яким проханням Володимир Вернадський звернувся у листі до Йосифа Сталіна? Профінансувати діяльність Української академії наук. Звільнити ув'язнених науковців із Соловків. Ініціювати наукові дослідження з використання атомної енергії, а чи запровадити новий предмет у школі – біохімія? Ініціювати дослідження з використання атомної енергії? Правильна відповідь. Власне, Вернадський у листі до Сталіна переконує його у важливості ядерних досліджень. Але тут виникає декілька запитань. Найперше, звідки таке порозуміння між Вернадським і Сталіном? Адже син Вернадського в той час уже є в Америці і викладає в Єльському університеті. Так, а з іншого боку, є ще питання, чому Вернадського взагалі не чіпали, зважаючи на його біографію? Вернадський був стратегічно потрібний Сталіну, адже він міг допомогти Радянському Союзу у винайденні атомної енергії, а отже і атомної зброї. От цікаво, а чи знають про це пересічні українці? На диво про Вернадського серед усіх культових українців, позначених на гривні, знають більш-менш добре. Ого, це дуже несподівано. Дивимося? А ви знаєте щось про Володимира Вернадського? Ну, це ж академік. Може, й знаю, а може, й не знаю. Ми не місцеві, тому не знаємо. Господи. Ой, забив. Він, мабуть, на купюрі зображений, але не пам'ятаю, скільки. Може, 100 гривень, а може, ні. 500? 200? Тисячу? О, чудово. Це вчений? Так. Так. А ще, що ви хочете почати? Вивчав біосферу. Точно. Дякую. Дякую. Ти розумна людина? А що там він по космосу? А більше так ми нічого не знаємо. Він українець був. Декілька місяців тому читав якусь інформацію про нього, просто для справки, але чесно вилетіло з голови. Мужчина? Не знаю, чесно. Є в Арктиці його станція Вернадського. Видатна людина, яку треба шанувати і поважати. Є інститут імені Вернадського. Більше нічого не можу сказати. Можливо, зробив якийсь вагомий внесок в розвиток науки в Україні. Бердянський. Бердянський. Вернадський. Вернадський. Вибачте, я іностранка, я не дуже розумію вас. I'm so sorry. It's okay. Зараз швидко так не скажу, вибачте. Ну, гарний чоловік був. Діяч наш був. Не зря ж, мабуть, на грошах печатають. Мабуть, що ж заслужив? 50. Грушевський. Так. Да. А, це Грушевський. На 1000 гривень. Так. Точно, точно. На нові грошах. Не знаю.
його честь названий астероїд, гірський хребет в Антарктиді, і станція там же, бібліотека, безліч наукових премій, але його знають як науковця-мінеролога. Нам сьогодні вдасться показати Вернадського таким, як його мало хто знає. Отже, сьогодні ми будемо аналізувати біографію Володимира Вернадського за 5 основними критеріями. Мудре рішення, показовий вчинок, інноваційна ідея, вагома спадщина та геополітична роль. Серед усіх мудрих рішень Вернадського важко назвати якесь одне. Його мудрим рішенням було, обираючи між політикою і наукою, обрати все ж науку. Йому вдалося стати авторитетним науковцем. Але мушу зазначити, що його теорію про вплив людини на природу живого не наживе, науковці сприйняли не одразу. Так, вчені згадали про праці Вернадського лише у червні 1972 року в Стокгольмі на конференції ООН з питань екологічної безпеки. На цій конференції екологічне забруднення планети було визнано проблемою світового масштабу. І Вернадський попереджав про такі можливі наслідки недбалого ставлення до природи. І сьогодні Україна має свою власну антарктичну станцію «Академік Вернадський». Із керівником цієї експедиції я поспілкувався нещодавно. Євгене, якщо ми говоримо про станцію Вернадського, коли ми її отримали і чому її назвали Вернадського імені? У 92-му році раптом вийшло, що всі українські вчені, які роками працювали в Антарктиді, опинились безхатченками. І от тут раптом, от, що називається, зірки стали. Велика Британія шукала, що зробити зі одною з найвідоміших, насправді, дуже історичних станцій, станцією Фарадей. А тут обділені безхатченки українці. І от, насправді, ми не одні були бажаючими. Найбільш серйозним конкурентом була Південна Корея. Але все ж таки виграли ми. Виграли за рахунок двох факторів. Перші – це люди. Тобто в нас вже був досвідчений персонал, який багато років працював в Антарктиді. Британцям не треба було нас, от як новачків, з нуля чомусь вчити. І друга перевага у нас була та, що на той час у нас ще був науково-дослідний флот. Пазлик складався. Тобто нам давали станцію, а в нас вже було чим на цю станцію ходити і на чому працювати, власне, океанську дослідницьку програму. Ну, а чому ж, власне, Вернадським? Справа в тому, що не так багато, взагалі, науковців, яких чітко можна ідентифікувати саме як українських науковців, мають реально світове відоме ім'я. Вернадський був одним з таких унікальних винятків. З одного боку, хоч практично все життя він прожив в Росії. Але коли, власне, стало це питання, а ким ти себе вважаєш, от він приїхав сюди на заклик гетьмана Скоропадського розбудовувати саме Академію наук Незалежної України. Тобто це був абсолютно усвідомлений вибір, людина ідентифікувала себе саме як українця. Євгена, а як ви зв'язуєтеся з станцією? Ну, на щастя, вже не треба посилати поштових пінгвінів, тому зв'язуємося через супутник, зв'язуємося банально скайпом, вайбером. А можна попросити вас зараз зв'язатися з ними? Так, можна. Єдине прохання, давайте будемо дуже лаконічними, бо це супутниковий інтернет там дуже дорогий. Кілька хвилин. Привіт, народ! Доброго ранку! Як погодка? Як озонова дірка? На даний момент озонової діри немає, озон у нас стабільний. По-простому, які плани на цьому сезоні? От що зараз робите? Ну, взагалі тут планів багато, тому що дуже багато напрямків і навіть продовжується встановлення нових приладів. Тобто, власне, оцю роботу вона проводиться для розуміння процесів в іоносфері. Це така найверхня частина атмосфери, яка дуже сильно впливає на розповсюдження радіохвиль, як в наземному просторі, так і зв'язок з космосом, з космічними апаратами. Завтра в море? Так, завтра в море, якщо погода дозволить, бо змінюється кожен день, кожну годину. Тут ще от, там вам не чути шепіт за спинами, а тут інші колеги запитують, а як там пінгвіни? Як там пінгвіни? Ще пінгвіни з нами, вони ще закінчують міняти, деякі тепер міняли, деякі ще в процесі навіть виявили яйце на сусідньому острові, так що пінгвіни. Це що, хтось отак ото спробував другу кладку за сезон, типа? Вони продовжують, вона не втрачають оптимізму, але вже скоро вони від нас, на жаль, підуть. А на цьому, я думаю, що дякую, і ми від вас поки підемо. Да. Ми як там бажаємо вам бути такими ж оптимістичними, як той пінгвін, який знісся. Хай всім щастить. Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про станцію Вернадського, так, то ми яке місце займаємо в наукових дослідженнях в світі з приводу Антарктики? Бо тут такі розмови йдуть, що скоро Антарктику будуть ділити між країнами. Це може бути. Ну, ділити між країнами саме території, гадаю, що не будуть. А от в 2048 році закінчується мораторій на видобуток копалин в Антарктиді. Тому так, я гадаю, що там почнеться щось по типу, як оця золота лихоманка на Клондайку. Станція Вернадського на газонафтовий якийсь знаходиться? Ви знаєте, я гадаю, що в 2048 році нафта і газ вже далеко не будуть головними ресурсами. Знаєте, який найцінніший ресурс в Антарктиді? Вода. Тобто Вернадський був правий, що звертав увагу особливо на воду? Саме так. Вернадський взагалі багато в чому був правий. І якби більшість людей думало цією категорією єдиної біосфери, повністю зав'язаною, де нема нічого випадкового, а все саме зв'язане між собою, впливає одне на одне. Знаєте, ми б жили в трохи кращому світі. Це неймовірна станція, там працюють прекрасні люди і прям дуже хочеться там побувати. Слухай, це моя мрія. Ти уяви, взяти участь в наукових експедиціях, обійняти пінгвінів та відчути 80 градусів морозу. Ага, і бути експонатом для майбутніх наукових досліджень. Ну, ти знаєш, я думаю, що відчайдуха, який туди все ж таки добереться, то наші науковці не відмовлять у гостинності, але це дуже дорого. Тепер у нас є вибір – відкладати гроші на політ на Марс чи на поїздку на станцію Вернадську. Станція. Але ми продовжуємо рухатися і будемо обговорювати інші аспекти життя Вернадського. Олександре, а ви знаєте, чому вчений Російської імперії потрапляє до списку видатних українців, яких рекомендують зображення на українській гривні? І взагалі, як члени Комісії Національного банку аргументують цей вибір? Найкраща аргументація – це його показовий вчинок. У часи визвольних змагань у 1918 році Вернадського запрошує уряд гетьмана Павла Скоропадського очолити Академію наук. І він приїздить до Києва, і, власне, він дотичний до створення Академії наук та очолив її для того, щоб створити потужну структуру, яка працювала на користь держави. Йому вдалося це втілити? Так, звісно. Вернадський працював президентом Академії наук як за часів гетьмана Скоропадського, так і за Української Народної Республіки. Він робив все, щоб наукова школа, яка була створена і започаткована з Академії наук, зберіглася. А як сучасні українські науковці ставляться до створеної Вернадським інституції та до того, як вона функціонує? Я хоч і сам працюю в Академії наук, але про це у мене є сюжет. Ого, дивимося. Ви маєте стосунок до інституту, який носить ім'я видатного українського вченого. Інститут загальної та неорганічної хімії імені В.І. Вернадського Національної академії наук України, який був заснований Вернадським, власне, але він заснував лабораторію біогеохімії на базі політехнічного інституту, який потім переріс в цілий інститут. Ця лабораторія, вона була на той час прогресивним явищем? Раніше не було як такової навіть біохімії, тобто хімія, яка вивчає саме процеси в живих організмах. І вчені дуже так відривали живі організми, тобто живу якусь матерію від неживої. А Вернадський і його колеги, вони почали помічати, що це взаємопов'язані фактори, тобто живі організми, вони впливають на обмін неживої матерії. Наприклад, це так, щоб зрозуміло було. Вчені почали помічати, що ендемічний зоб, захворювання щитовидної залози, воно виникає в тих місцинах, де мало йоду в ґрунті. У нас проблема з йодом, і ми їмо йодовану сіль, і це можна, в принципі, сказати, частково заслуга навіть тих лабораторій ще. Глібе, тут настільки цікава і жива наука, пропоную подивитися далі. Пішли. Якщо ми згадаємо, що Вернадський – людина, яка була незвичайною за своїм науковими здобутками, так? Як ви думаєте, якби науковець такого рівня жив в сучасних умовах, залишився б в Україні, поїхав би? Чи будь-який вчений в наші часи, який хоче щось зробити для української науки, він повинен поїхати, попрацювати і повернутися, тому що там дуже сильно взаємопов'язана наука і реальне виробництво. І вони від цього отримують великі бабки. Йдемо глянемо. На цих локаціях дуже цікаві предмети, які дозволяють, в принципі, побачити дуже багато простих явищ. Гліба, а як працює цей пристрій?
О, це дуже прикольна клешня. А бачиш тут три нитки? Наскільки я розумію, вони зроблені з дуже високотехнологічного сплаву. Нітіно. Це сплав нікелю з титаном, який має пам'ять. І фішка в тому, що керуючи цими дротами, треба направити клешню так, щоб потім зловити ось ту кульку. Вернадський досліджував радіацію. Так. Для чого це було? Чесно, я не можу сказати, що саме це було там для створення ядерної зброї, тому що в ті часи, коли це почалося, про це ще не думали. Досліджували фізику цього процесу, відкривали нові радіоактивні елементи. І врешті-решт це призвело до розвитку, по-перше, ядерної зброї, і, по-друге, ядерної енергетики, яку ми зараз використовуємо в Україні. Вернадський зробив через свої відкриття внесок економічний в країну? В СРСР так. Він займався геохімією. І він провів багато експедицій, там, де він розвідував корисні копалини. І він використав ці здобутки для розвитку своєї промисловості. Понад 100 років тому Вернадський став першим президентом Академії наук. За ці 100 років була неймовірна кількість винаходів. І, зрештою, наука в Україні не завжди була слабким місцем. Так. Тобто нам є шанс не те, що сподіватися, ми можемо бачити, що може бути краще. І тому нам треба робити краще. Нам треба реально робити реформу Академії наук, щоб вона знову стала нормальною, класною. Олександре, мені здається, що Вернадський був готовий йти на співпрацю з дияволом тільки заради того, щоб інституція функціонувала. Дійсно, Вернадський йде на неоднозначні компроміси і співпрацює з Денікіним і пізніше з самим Сталіним. І чи це можна виправдати? Це риторичне питання. Окрім того, що Вернадський був науковцем, він був ще й філософом. Так, філософія була ще одним його науковим надбанням. Вернадський, окрім того, що роздумував над науковими гіпотезами, ще докладався як філософ, намагаючись продумати науку, яка з часом все ж таки бігла вперед. Це ви говорите про, як на мене, сумнівну теорію ноосфери? Так, саме про неї. Багато вчених все ж таки доводять, що ця ноосфера – це є не просто філософське надбання Вернадського, але дійсно наукова гіпотеза, яка має право на своє існування. Але деякі науковці, я цитую, вважають її науково неспроможною ідеєю. І, власне, переглядаючи результати досліджень за останні 100 років, ми бачимо, як зрушилися знання людей про мозок людини та тварини, про вплив вірусу та мікроорганізмів на життя людини, про сейсмічні впливи. І, власне, в цьому контексті ми можемо вважати цю теорію більш утопічною. Академік Вернадський називав ноосферу невідворотнім майбутнім. Він писав: «Ми живемо в небувалу нову геологічно яскраву епоху. Людина переробляє земну оболонку. Людиною створюються нові, не існуючі раніше біогеохімічні процеси. Створюються, наприклад, у величезних масах нові вільні метали і їх сплави. Змінюється і порушується рослинне і тваринне життя. Створюються нові раси і види. Лик планети змінюється найглибшим чином». За теорією Вернадського, розвиток ноосфери призведе до революційних змін на усій планеті. Він назвав 12 умов ноосфери. Перше – заселення людиною всієї планети. Друге – різка зміна засобів зв'язку та обміну між різними країнами. Третє – посилення зв'язків, у тому числі політичних, між державами Землі. Четверте – переважання геологічної ролі людини над іншими геологічними процесами, що протікають у біосфері. П'яте – розширення меж біосфери та вихід у космос. Шосте – відкриття нових джерел енергії. Сьоме – рівність людей всіх рас і релігій. Восьме – збільшення ролі народних мас у вирішенні питань і внутрішньої політики. Дев'яте – свобода наукової думки і наукового пошуку від тиску релігійних, філософських і політичних побудов. Десяте – покращення добробуту трудящих, створення реальної можливості не допустити недоїдання, голоду, злиднів і послаблення впливу хвороб. 11. Розумне перетворення первинної природи Землі з метою зробити здатною задовольняти всі матеріальні, естетичні і духовні потреби чисельно зростаючого населення. 12. Виключення війни з життя людства.
Хіба не справдились пункти, які пророкував Володимир Вернадський? Я була більш уважніша, ніж ти, і нарахувала 3-4. Це прекрасна, але все ж таки утопія. А я сподіваюся, що люди все ж таки дослухаються до науковця. Вагомою спадщиною Вернадського, окрім 500 його наукових праць, можна вважати його щоденники. І вони частково збереглися. Частина їх написані рукою чорнилом, а частина надруковані на машинці. От що цікаво, він починає писати щоденники в 13 років, але не залишається заняття аж майже до кінця свого життя. І у своїх записах він дуже відвертий. Наприклад, він описує, як контактував з чимось надприроднім, і потім після цього його дуже довго не полишав страх. Або він міг спілкуватися в щоденниках зі своїми родичами, хоча вони були живі і доступні. Знаєш, я вирішила дослідити душу Вернадського і звернулася за допомогою до графолога. Дуже цікаво. Пропоную вам проглянути тексти двох людей. Це мій текст, який я написала, а друге – це листи та щоденникові записи Вернадського і подивитися, якою людиною він був. Він був конкретно фанат своєї справи, і цим жив, і цим дихав, і нічого іншого не цікавив. А чи можете ви показати, як пишуться по-різному літери, які впливають на певні риси характеру? За роботу, за те, як фахівець, як працівник, відповідає безпосередньо літера «Д». Тобто, якщо брати його почерк, у нього доволі часто якраз спрацьовує літера «Д» ось такого типу. Тобто, коли він, виходить, то її завертає доверху. Тобто, інший варіант, який в нього проскакує тобто, безпосередньо, це літера «Д», яка йде донизу. Тобто, і перекладаючи на нормальну мову, виходить, в такій літері «Д», яка отут доверху, це і є прагнення, знаєте, як організувати процес, тобто, по суті, десь його очолить, набирати під себе співробітників і безпосередньо ними керувати. Якщо брати стресостійкість Вернадського, він не був лякливою людиною. Тобто, чим більше небезпека, чим більше прагнення, знаєте, якого-то поставити десь його в стіло, виходить, загнати в певні межі і контролювати, чим більше він десь буде показувати свої зуби. Чи проглядаються, наприклад, зміни, бо в нас є листи за деякі роки? Наприклад, тут є 41-й рік, це точно війна, і це вже після сталінських чисток. Це десь 30-ті роки, це в нього десь ну така криза, знаєте, як оратора, як зарядить інших своєю ідеєю, щоб під це дали гроші, дали почати йому керування. А якщо брати вже ось 41-й рік, то тут вже почався в нього як певне безсилля вмикається. З одного боку він десь втратив віру, і в нього вже замість сили пішли такі, знаєте, як емоційний рознос. Він жив своїм життям. Він, от, в певній мірі, якщо брати його модель, він жив в такій своїй капсулі. Він от, рух, і нею то рухався, реалізовувався. Тобто чітко, конкретно, системно, з цього не сходив. Тобто він цілісний, в нього немає розриву, я не бачу в нього як от, знаєте, якихось там внутрішніх конфліктів, якихось розломів, якихось почався вагань. Ні, це почався фахівець, який працював і знав, заради чого він рухається. Якщо у вас брати, то у вас з точки зору самої дії, як реалізації, як фахівця, я би сказав, що у вас більше йде десь зараженість на кар'єру, на успіх, на реалізацію, вийти на вершину, почати тобто, керувати іншими, ніж ну, своїми особистими ручками щось робити. М'яко кажучи, стресостійкості вам не вистачає. Угу. Ви живете в певних таких ілюзіях, уявах про те, як воно хотілося, щоб воно було. Наскільки взагалі методика, яку ви використовуєте, є точною для аналізу, який є відсоток, скажімо, співпадінь? В основі якраз цього методу, яким я користуюсь, він базується на взаємозв'язку між звуком і написанням. От, наприклад, взяти літеру R, яка відповідає за стресостійкість людини. То коли ви будете йти по вулиці і вам щось буде в кущах ричати, ви ж чітко сприймете це як загрозу. І в залежності від того, як ви будете писати свою літеру R, це і покаже те, як ви будете реагувати на таку ситуацію. І кожна літера, получається, несе, скажімо так, зв'язок з нашою безпосередньою поведінкою в цьому світі. Цікаво, що графолог підтвердив те, що я й говорив. Вернадський був видатною особистістю і жив своєю справою. Ну, а як ви прокоментуєте оцінку моєї особистості? Можна бути відвертим? Я ж уже це пережила. Ну, по-перше, я вважаю, що про поверхневість – це не про тебе. Окей. А по-друге, справді, амбітність та емоції – це правда. Дякую хоч за це. Деякі ваші колеги-історики вважають постать Вернадського недостатньо патріотичною для зображення на українській валюті. Я теж так вважаю.
До речі, Вернадський якраз і роздивлявся Україну не самостійною, а в складі Російської Слов'янської Федерації. Проте першість все ж таки віддавав Києву як столичному місту. Але ж таки Києву. Чи ми можемо вважати, що його позиція щодо українського питання еволюціонувала? Трошки еволюціонувала, адже він пережив і гетьмана Скоропадського, і Українську Народну Республіку. Проте створення Совєтського Союзу йому було ближче, ніж відновлення української незалежності. Олександре, а кого ви особисто бачите на тисячній купюрі? У сторіччі визвольних змагань я би розмістив на купюрі або Симона Петлюру, головного отамана, або ж гетьмана Павла Скоропадського, та й, зрештою, Пантелеймона Куліша, 200 років якому відзначали у 2019 році. В останньому сюжеті нашої програми ми розкажемо про історію української гривні та хто ще міг би бути на тисячній купюрі. Назва гривня походить від слова «гривна», яким називали шийну прикрасу зі срібла стандартної ваги. Приблизно з 9-10 століття терміном «гривна» стали позначати міру ваги срібла. Її почали відливати у спеціальних формах. Так з'явились перші українські гроші – гривни. Вони мали різні форми в залежності від своєї ваги та часу існування – ромби, палички. Їх вага була різною – від 160 грамів до трохи більше 200. Ціна однієї гривни була достатньо високою. У руській правді штраф за вбивство людини становив 40 гривень. Удруге, гривня стала офіційною українською валютою 1918 року і мала обіг як за Української Народної Республіки, так і за української держави гетьмана Павла Скоропадського. Гроші мали вишуканий дизайн та підкреслену українську орнаментальну традицію. Проте совєтська окупація припинила як існування України, так і українських грошей. Відновлена гривня була за незалежної України, а саме у вересні 1996 року. Замість тимчасових купонокарбованців Нацбанк ввів банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 гривень. Курс гривні до 1 долара США в ті дні становив 1 гривня 60 копійок. Перші ескізи намалювали художники Василь Лопата та Борис Максимов, а перший випуск замовлено у Канаді. Банкнота номіналом 200 гривень була введена до обігу у 2001 році, а 500 гривень – у 2006. 1000 гривень з'явились у кишенях українців 25 жовтня 2019 року. Чий портрет буде на 1000 гривень, вирішили не одразу. Серед претендентів були історик Микола Костомаров, письменник та кінорежисер Олександр Довженко, академік Володимир Вернадський, князь Данило Галицький, гетьмани Петро Конашевич Сагайдачний та Павло Скоропадський. Переміг академік Володимир Вернадський. Ця банкнота відрізняється від усіх інших грошей розмірами, кольорами та захистом. Усього ж, за 25 років існування гривні було надруковано 25 мільярдів банкнот. Подейкує, що вже готові макети купюр у 2 та 5 тисяч гривень. Але я сподіваюся, що ми все ж таки уникнемо інфляції. Але, до речі, гіпотетично. На вашу думку, кого ви бачите на наступній купюрі? На 2000 гривнях я бачу вже місце для Софії Чиляк. Але її конкуренткою, думаю, буде Соломія Крушельницька. Мені здається, набагато більше шансів є у пані Соломії, тому тримаємо за неї кулаки. Сьогодні в програмі «Культові українці, позначені гривнею» ми досліджували життя та науковий доробок Володимира Вернадського за 5 основними критеріями. Це мудре рішення, показовий вчинок, інноваційна ідея, вагома спадщина та геополітична роль. І за результатами нашого з Олександром Алфьоровим дослідження, ми можемо ствердити, що внесок академіка Вернадського в українську науку був величезний. А от чи має він бути на національній валюті? Особисто я залишаюсь при своїй думці, що ні. Це була програма «Культові українці, позначені гривнею» і сьогодні останній випуск у нашому циклі. Дякую нашим глядачам, що були з нами під час цього проєкту від Володимира Великого до Володимира Вернадського. Від Єлизавети Цареградської до Софії Чиляк з незмінним Олександром Алфьоровим. Дякуємо команді «Я культура» за цей неймовірний проєкт.